Наступне повідомлення у продовження теми. Закликають закарпатців залишатися на травневі свята вдома та бути свідомими у питаннях своєї безпеки та здоров'я Михайло Поляк, головний лікар Закарпатської обласної інфекційної лікарні. Світова практика показує, що найкращий метод самозахисту і розповсюдження цієї інфекції – це карантинні заходи. Я вас одне прошу. Карантинні заходи – це єдиний спосіб для того, щоб уберегти себе і уберегти інших від цього захворювання. І то, що ввели ці карантинні заходи – це один спосіб, який нас може уберегти. Якщо ви сидите вдома, ви нам зменшуєте кількість роботи і зменшуєте кількість для того, щоб заражувались і медичні працівники. На сьогодні більше 100 медичних працівників заражено. Із 400 хворих це одна четверта становлять медичні працівники. Чи треба носити маску? Маску треба носити обов'язково, особливо якщо ви відвідуєте ті місця, де знаходиться багато людей. Багато таких хворих зараз, які мають мало симптомів, або ми спостерігали таких, яких зовсім симптомів не було. А це самі небезпечні хворі, тому що вони розносять якраз цю інфекцію. Не знаючи, що вони хворі, але вони є розносчиками цієї інфекції.